Наприкінці минулого року Верховна Рада ухвалила закон про службу військового капеланства. Документ передбачає створення служби військового капеланства в структурі Збройних сил і закріплює за військовими право брати участь у богослужіннях під час виконання обов'язків військової служби з дозволу командира. Більше про цей документ для військових капеланів – репортаж Костянтина Мельникова. Благословен Бог наш нині во всіх час нині. Ось так вже восьмий рік поспіль Сергій проводить богослужіння в імпровізованих капличках в одній з бойових бригад, що нині виконує завдання на сході України. Я задовольняю релігійні потреби військовослужбовців. Це не лише про проведення літургії чи таїнства сповіді на передовій. Капелан – це той, хто завжди може вислухати та дати корисну пораду. Це можуть бути різні поради, тому що не завжди є у командира час чи офіцера з морально-психологічного забезпечення, священник, він має більше вільного часу. З ним завжди можна поговорити. Та досі усі військові капелани є добровольцями. Вони полишають свої пастви та на волонтерських засадах працюють у зоні проведення бойових дій. Щоб це виправити, наприкінці 2021 року народні обранці проголосували новий закон про службу військового капелана в структурі Збройних сил України. До його розробки залучили й представників Православної церкви України. Ми зараз готуємо капеланів, як і готували, бо на початок цієї війни ми не мали капеланів, як таких справжніх капеланів. Протягом наступного півроку будуть вже прийматися відповідні документи і Кабміном, і Міністерством для того, щоб цей закон був втілений повністю в життя. Згідно із законом, капелани отримують статус військовослужбовця, їх навчатимуть за спецпрограмою на базі навчального центру ЗСУ. Є низка й інших, більш приземлених переваг. Звичайно, це і рівень заробітної платні для тих священників, які служать капелани. Це соціальний пакет також, це в случаї загибелі родина може отримати компенсацію. Це також важливо, що він буде користуватися такими самими правами, як військовослужбовець. Це важливо. Не минулось і без критики закону. Мовляв, Україна – це світська держава, де церква відокремлена. А цей документ – по суті, запроваджує релігійну діяльність у державних інституціях. Та у греко-католицькій церкві пояснюють, закон став відповіддю на духовний запит. Це є визнання цієї релігійної свободи. Тобто, якщо я віруючий і мені залежать мої духовні почуття, то ось я маю навіть в умовах несення військової служби чи в умовах ув'язнення, якщо це говоримо про в'язничне капеланство чи інші речі, я маю можливість доступу до священнослужителя і практики своїх духовних потреб. Більшість положень нового закону набере чинності уже з 1 липня 2022 року. Єдине, що обов'язкова вимога для військового капелана – наявність вищої богословської освіти буде введена в дію через 5 років після набрання законом чинності. Костянтин Мельников, Єгор Рабахло, Андрій Почтєв, Факти ICTV.